нового року народного депутата України Юрія Яковича Іванова. На дертвах за Конституцією України та законів України виконувати свої обов'язки в інтересах людей усіх включів. Тільки що ви тоді реалізації. Після підписання так підписання народні депутати здають крок за зникав апарат. Почули посвідчення та народний знак народного депутата. Картку для голосування, довідкові та інформаційні матеріали і реєструються для участі у першому пленарному засіданні Верховної Ради України 9 скликання. Воно розпочнеться о 13 годині тут, в сесійному залі Верховної Ради України. Підготовка депутатська група під час перерви узагальнить результати складання присяги і доповість вам перед відкриттям першого засідання. Тому, народні депутати, вітаю всіх складанням присяги і урочисте засідання в нагоди складання присяги народного депутата України обраного 21 липня 2019 року оголошую закритим. Успіху вам!